Центральна дитяча книгозбірня радо прийняла юних читайників, які долучилися до рекреаційної зустрічі під назвою «Тепла листівка». Цей захід став заключним у серії з 5 важливих зустрічей, що організовані для психосоціальної підтримки дітей віком від 7 до 12 років. Під час цієї зустрічі ви не тільки пригадаєте правила поводження людей, ви не тільки будете проводити пізнавальний свій час, а ще на зв'язку про сьогоднішній день візьмете додому чудовий вирік, зроблений власними руками. Захід проходив за активної участі волонтерів Червоного Хреста України Карини Манько та Інни Закарлюки. На початку зустрічі волонтери допомогли пригадати основні правила роботи в групі. Це було важливо для створення атмосфери взаємодії та довіри серед учасників. Після цього діти разом виконували вправи, спрямовані на покращення пам'яті та уваги. Засувати ручку в мішечок, знаходити будь-який предмет і намагатись вгадати. Отже, я їй даю першу можливість. Ви не проти? Це... грибок. Так, супер. Давайте так. І будете по черзі, що я Завдання були побудовані так, щоб розвивати комунікабельність, спостережливість та вміння домовлятися один з одним. Кульмінацією зустрічі стала творча робота над створенням листівки із побажанням щирої подяки та любові своїм рідним. Юні читайлики були у захваті, адже отримали не лише нові знання та навички, а й відчуття підтримки і єдності.